тисяча тюльпанів та в 10 разів більше посмішок. 6 березня паркова зона поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку мерехтіла на всі боки. Адже жінки та дівчата посміхалися і сяяли від задоволення. Причиною ейфорії у прекрасної половини людства стали різнокольорові живі квіти, які жінки отримували просто за те, що вони є. Скажи, будь ласка, приємно отримувати квіти? Да. Дуже приємно, дуже приємно. 8 березня бажаємо вам найкраще, щоб чоловіки любили. Щоб... Дякуємо. Саме головне, щоб чоловіки любили для жінок. Дякуємо, жіноче свято, да. Вас теж, ваших коханих теж зі святом. Гарного настрою. Спасибо. Це така ідея хороша. От, во-первых, ми раді. Пенсіонери, ми не зовсім, ми пройшли, подивились на цвіти, а нам тут предложили по цвіточку. Дуже приємно, дуже приємно. Це дуже хороша ідея. Це дуже, бо знаєте, аж мороз іде поза шкурою. Красота. О, кажу. Дякую. Молодці, молодці. І з наступаючим праздничком вас. Дуже красиво. Я аж удивилась. Це перший раз я таке бачу. Звичайно, приємно перед таким святом. Дуже дякую. Дуже чудово. Частіше б такі приємні моменти були. Ну, звичайно, приємно. Дуже. Дякую вам. Всього найкращого. Дуже приємно. Я бажаю, вітаю всіх жінок зі святом. Бажаю здоров'я, щастя, натхнення, прекрасної весни. І щоб в нашій країні все було дуже добре. Такі ж ніжні, як жінка, тюльпани напередодні 8 березня прилучанкам дарували представники політичної партії «За майбутнє» та голова районної ради Олег Дмитренко. Жінки у нас чарівні, і ми повинні завжди дбати про них, особливо, коли прийшла весна, свято 8 березня, напередодні нагадати всім чоловікам, що сьогодні якраз саме ті дні, коли ми повинні максимум уваги звертати на наших жінок, дарувати їм посмішки, квіти, подарунки. Вони того вартують. І головне, ми повинні їм піднімати настрій. Ініціатива супер. Таких би ініціатив побільше гарних. Дуже-дуже приємно. Дякую вам за поздоровлення. Сподіваємось, і в подальшому таких чоловіків для всіх жінок бажаємо. Сотні дякую та тисячі посмішок лунали щосекунди. Адже щасливі та приємно здивовані жінки не шкодували слів вдячності. Разом із жінками раділи і чоловіки. Вітаючи прекрасну половину людства з 8 березня, вони навзаєм отримували гарний настрій. Сьогодні дуже багато отримали позитиву тим, що ми привітали наших чарівних прилучаночок, наших бабусь, наших жінок, наших дівчат, маленьких прилучаночок. Це просто надзвичайні емоції, тому що жінки, власне кажучи, мотивують чоловіків працювати, робити наше місто краще, нашу країну краще. Це, мені здається, такий головний чинник, головний мотиватор. І тому ми сьогодні хотіли їм віддячити, зробити таку маленьку приємність, несподіванку, сюрприз. Звичайно ж, не шкодували ініціатори сюрпризу для жінок і приємних слів. З найщирішими побажаннями до чарівних прилучанок звернулися не лише представники міста та району, а й депутати обласної ради. Цього депутатського корпусу обласної ради, від партії «За майбутнє» і лично від себе хочу побажати всім жінкам міцного здоров'я, натхнення, терпіння на нас, на всіх чоловіків, жіночого щастя, процвітання во всьому, міра, достатка і злагоди в сім'ях. Головне – жіночого щастя, благополуччя. Звичайно, хочеться побажати всім нам, не тільки жінкам, миру. І нехай все буде добре, і сонячного настрою, сонячних посмішок, які були сьогодні, які ми сьогодні бачили у наших радісних жінок. Я вітаю всіх жінок з чудовим святом весни, побажаю всім здоров'я міцного, родинного тепла, благополуччя, і хай Бог оберігає всіх нас і нашу неньку рідну Україну.